Dzień dobry wszystkim. Jak wiecie, w nagraniach, które Wam przedstawiam, bardzo koncentruję się na zdrowiu. Wspólnie przedstawiamy inną stronę rzeczywistości, często przeciwną do przyjętych wersji oficjalnych. I tak pokazujemy i udowadniamy, że powszechnie przyjęte choroby za nieuleczalne mogą być uleczalne. I zaczynamy budować nowe, zdrowsze i lepsze przekonania. W moich nagraniach ciągle przypominam o naturalnej zdolności organizmu do samouleczenia i samoregeneracji. O tym, że naszym zadaniem jest stworzyć organizmowi takie warunki, tak go wspomóc i odciążyć, by doszło właśnie do regeneracji i do wyzdrowienia. A dziś jestem ogromnie zaszczycona i mam wielki przywilej przedstawić Wam wyjątkowego gościa, który jest wielką referencją i autorytetem w tym temacie. Dziś porozmawiamy z Aleksandrem Chareckim, terapeutą bardzo znanym i cenionym w środowisku alternatywnej medycyny. Zanim wprowadzę naszego gościa, przedstawię Wam jego wiedzę i zasługi, i to trochę potrwa, bo jest tego sporo. Kiedy pierwszy raz spojrzałam na dyplomy, osiągnięcia i nagrody Aleksandra, byłam naprawdę pod nie lada wrażeniem. Zobaczcie sami. Aleksander Charecki, Aleksandr Charecki, akademik, profesor, posiadacz stopnia naukowego, nagród, autor licznych artykułów naukowych, publikacji i książek. Twórca wielu projektów na temat zdrowia. Aktywnie prowadzi działalność w dziedzinie medycyny komplementarnej, naturalnej i regeneracyjnej, stosując unikalny, kompleksowy i opatentowany przez niego sposób regeneracji narządów, biologicznego odmładzania całego organizmu i kompleksowego uzdrawiania z chorób przewlekłych, powszechnie uznawanych przez współczesną medycynę za nieuleczalne i genetyczne. Założyciel Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach w Polsce i drugiej w miejscowości Nowoczerkask w Rosji, które są ośrodkami szkoleniowymi i placówkami terapeutycznymi. Akademik Międzynarodowej Akademii Rozwoju Duchowego i Innowacyjnych Technologii, profesor Wydziału Neurologii Międzynarodowego Uniwersytetu Nauk Przyrodniczych w Hanowerze w Niemczech, mistrz medycyny ludowej, mistrz bioenergoterapii, doktor naturopatii, medycyny komplementarnej Europejskiego Instytutu Badań Interdyscyplinarnych i Edukacji w Hanowerze w Niemczech, członek honorowy Międzynarodowej Organizacji Naturopatia Bez Granic, w 2014 roku oznaczony tytułem honorowym i nagrodzony medalem Wybitny Naturopata Europy, nagrodzony medalem honorowym imienia A. Mesmera. Aleksander otrzymał list z podziękowaniem od papieża Franciszka za wykład naukowy do medycyny, odznaczony orderem Hipokratesa za wkład do rozwoju medycyny. Autor książek Praktyczne kompendium odmładzania i całkowitego uzdrawiania z chorób raka. Nie zwlekając, witam naszego gościa. Dalej, witam. Dzień dobry, Aleksandrze. Dzień dobry, Agnieszka. To Cieszę naprawdę. się, że my będziemy razem wspólnie nagrywać. Możliwe, nie jeden raz. Bardzo, Spróbujmy bardzo. wspólnie. Bardzo się cieszę. Aleksandrze, to jest dla mnie naprawdę wielki zaszczyt, bo jesteś dla mnie inspiracją i autorytetem w podejściu do zdrowia i wzorem człowieczeństwa. Wielu osobom polecam i wskazywałam Twoje metody leczenia. Kilka osób wysłałam do Twojej akademii. Jestem Ci bardzo wdzięczna za wszystkie nauki i inspiracje, którą od Ciebie przyjęłam. Dzięki Tobie znam się na ziołach, je sama zbieram, robię filmy i innym pokazuję, jak zadbać o nasze zdrowie. To jest dla mnie ogromny zaszczyt i naprawdę niesamowicie się cieszę. Bardzo Ci dziękuję, że zgodziłeś się na to nagranie i stajesz się
częścią tej społeczności, którą właśnie razem tworzymy. Dziękuję. Bardzo dziękuję za wszystko, co mówisz. Ja jak zwykły człowiek i to, co ja robię w pierwszej kolejności, rozpracowki wszystkie, ja robił dla siebie, jak i każdy człowiek, dla swojego zdrowia. Ale jak zobaczył, że osiągnął wiedzę, które możliwe zapomniali w całości. I te ziola, даже, które ja мулю, чтобы уживали, как я забачил, верезел в Польсе, дом моей информации, которую я подал, в агуле не уживали, а некоторые в агуле были заказаны, описано было, что то есть троянцы, и то был шок для меня, бо я те зела, и моя родина, и вере людей, в звездку родецким, где я вырос, уживали, кшисало житься, и были здоровы, а в Польше, например, есть куча зела, забачься всю информацию, труянца, но не самовито делая на взрок, на иные долегливости, на вирусы, бактерии, грибы, на бородавки, на вирус папилломы, на главный вирус, от которого меньшатся кабеты и страшатся их на тематы рака шейки матицы. Ну, то можно тем зелом звальчить с теми проблемами и спокойнее. Также я так само оман, никто давно не видел о том, что он ест не самовитое зело, то по-российски барзо, наилепшее название этого омана, то 9 сил. Направда дает 9 сил. 10 теж пил тот самый оман. Жена 10 отмовила, говорит, не банду пила, бо целую ночь не могу спать. Александр. Направда, де тиля енергії, для чого люди того не вживають, то історія сама. І ви побачили історію того омана, походить з Турції, і навіть до дісі немає інформації докладної, з якого поводу 500 років тому турки були головними, фактичними в цілій Європі, Африці і Азії, всюди. То тільки тільки оману. Они брали этот оман, горбатку готовили, брали прошек под язык и вальчили день, ночь, не имели в целости проблем со сном, с меньчением. Нет, а сейчас все зменьчены. Ну, выпейте оману, и то же будет с головы. Оман великий, але... Не было в агуле в Польсе, даже в целой унии. Ведей о тем же есть такое зело, барзо популярное на свете, или целая уния не знала, как пол пала, то я впроводил и назву, и дал рекламу, и вшиски. Я спробовал сам вели жечи, был у меня там камень в едной энергии, и ничем не можно было то распустить. Деньги тему пол пала, вшистка вылетела, очищенная энергия, как загарок. То цуд. Такие звыклые простые жечи, а для чего люди не уживают? Был аккурат в Индии, скот походит озела, и одному пану порадил, же чеба тебе уживать озела, бо проблемы с нерками, он говорит, а скот озела? Я говорю, то ваше, с Индии. И он в каморке знали с озела, и там было написано, что входит в 20 зел, найглавнейших зел, найлечничейших зел в Индии. Але так и написано было, мало знано в своем краю, 90% иди на экспорт. Разумеется, да, даже в том краю, где оно росня, никто не... Это для меня было заскочение. Александрze, czy ty mnie słyszysz? Słyszę dobrze. Ja chciałabym powiedzieć to, co powiedziałeś i podkreślić to. Zrobiłeś ogromną pracę uświadamiającą dla społeczności polskiej, rosyjskiej i na świecie, jeśli chodzi o ziołolecznictwo. Te wszystkie zioła, które w tej chwili wymieniłeś, jaskółcze ziele, oman wielki plus te, o których mówiłeś, pewnie zakazane, czyli wrotycz i piołun, one już rosną w moim ogródku. Znalazłam je na łąkach, na dzikich łąkach, zbieram je co roku, każdego lata, a teraz rosną też u mnie. Oman wielki jest bardzo rzadkim ziołem, jest dość trudno go znaleźć. Polecam kupić sobie nasionka i zasadzić w ogrodzie i naprawdę go używać.
To jest zioło, które odkryłam dzięki Tobie i bardzo przydało mi się na wyleczenie chronicznego zapalenia zatok. Jestem Ci za to, Super. co mówisz, ogromnie wdzięczna. Owszem, odkryłeś mi pulpala. Pulpala, które jest ziołem na wyleczenie nerek i nie znalazłam lepszego. Dziękuję Ci nie za to. Nie istnieje. Ja sam spróbowałem i innym radził. Super. Nie istnieje. Naprawdę. Jestem w skowronkach. Jeszcze raz Ci dziękuję. Aleksandrze, powtórzę. Jesteś autorem unikalnej, uniwersalnej metody regeneracji narządów, biologicznego odmładzania całego organizmu i kompleksowego uzdrawiania z przewlekłych chorób nieuleczalnych oraz walki ze starością za pomocą medycyny regeneracyjnej. Powiedz nam, jakie powinno być nasze właściwe podejście do zdrowia? Jak powinniśmy prawidłowo zrozumieć zdrowie i jak o nie dbać? Kiedy ja tylko rozpoczynałem uzdrawiać ludzi, то я мислял, что достаточно, например, таких метод, как биоэнерготерапия, достаточно таких метод, как зёла. И человеку то всё можно подать, и он будет уздравлялся и будет здоровый, как загарок. С часом я вообще изменил своё подействие до уздравления. То, чем вы заскочены на дисей, даже теми зёлами, которые делают, то очень хорошо. А на самой справе треба розпочинати вагулі не з зёл і вагулі не давати в організм, а треба очистити його, то в першій колейності, ежели займаватися. А живи вагулі бути здоровим, знову треба розпочинати даже не з очищання, не з оздоровлення, не пхання різних там лекарів або зёл, то треба очистити свою душу. Без очищения своей души, без ликвидования проблем духовных, нема шансов, на ниц нема шансов. Так что тут люди не разумеют в агуле, что то есть, я сам велелят не разумел, что то есть душа, что то есть иный свят, можно поведеть, что есть выше силы, что есть Бог. Я этого не разумел, и да, до конца и терас не разумею, никто этого не будет видел, как то яснее, как то делает. Але без этого нема шансов на хотя бы на минимальное зрозумение и зликвидование своих проблем, которые человек нагромазил, возможно, то еще целая родина, может, что-то еще сделала, может, еще и кшотки, что-то недоброе. Это треба все зликвидовать, а позже только уж займаться своими проблемами за здоровьем, бо то подстава. И то есть главный проблем в оздоровлении, бо человек не хочет признать то, что он робил веля клопот иным, и те хворобы, те проблемы, ему, як, ну, не можно поведеть, как проблемы, а как сказовки, же цой зруб, чтобы быть здоровым. Первые духовные справы треба поправить, а позже уже заниматься телом физическим. To jest prawda, co mówisz, czyli wasze podejście jest takie całościowe zrozumienie, że istota człowiek składa się z kilku ciał, jesteśmy istotami wielowymiarowymi i to, co mamy na planie cielesnym, pojawia się również w planie duchowym. Każdy dobry naturopata powie, że nie ma pełnego uzdrowienia bez jakiejś formy zrozumienia duchowego i tej praktyki. I to jest to, co powinniśmy zrozumieć, kiedy chcemy wyzdrowieć i dbać o nasze zdrowie. Mieć takie całe ogólne pojęcie i być przede wszystkim dobrym człowiekiem, prawda? No, bez dobrych spraw to nic nie będzie i dużo ludzi na dzień dzisiejszy w ogóle nie wiedzą, co jest dobre rzeczy, a robią cały czas kłopoty innym. Myśleć o tym, żeby komuś było źle. И то их главный проблем. И когда приходят на оздоровление, чтобы дал какие-то порады, я даже вижу, то что бы ему не мою, и так он ничего не будет делать. Не с того повода, что он ленивый, а с того повода, что ему высшие силы не дадут. Ему дадут по ренках, как будет что-то делать на коже своего здоровья. То интересные такие вещи. Я с этим споткался вели разы и повем, что то такой наиважнейший проблем на день десейший, с которым взвальчить очень тяжко. Я единственное, что я вымыслил
в тым кірунку, то вялі лят спрабаваў чось зрабіць, то сістэм, который я даю всім, хто прыязджае до терапіі, і зараз апісаў свае астатнія ксёнчкі, которые будзе в начале рока ж дастępны для того, щоб пакупіць, то аўтасугестія. Аўтасугестія ўмажлівае фактычна зменіць сваю падсвядомасць, але знову яна ўмажлівае, але як чалавек ніц не зробі, то ніц не бэнзе, разумеце, не? Там ёсць такія жэчы, которые ўмажлівяюць чалавеку пазбавіцца ад сіл зла, которые цэлы час седзяць у нас на плецах. І таксама заваляць сілы добрыя, жывыя яны селі нам на плецы і памагалі нам. Также есть можливость перепрограммовать свою подсвядомость о том, чтобы мы мели иное подействие до жизни, до здоровья, до всего. А я же говорю, то не всем то подходит, и не все будут здоровыми, как бы ты даже этого не хотел, как бы не хотела родина. Часами на силу привозят уздравлять, а человек может сделать какие-либо вещи, за которые он повинен быть укараны, можно поведать, або чтобы он зрозумел, уже чтобы направить, он этого не разумеет, он как есть, так есть, еще робит, еще хуже. Czyli żeby człowiek mógł doprowadzić się do wyzdrowienia i regeneracji, powinien zmienić swoje przekonania, przede wszystkim uwierzyć, że te metody są skuteczne i zaangażować się całkowicie zarówno na polu biologicznym, fizycznym, metabolicznym, jak i właśnie psychologicznym i duchowym. И он повинен уверить в силы высшие, он повинен уверить в себе, бо уздоровить человека никто не может, только он сам. И те бздуры, которые пишут о тым же есть какие-либо таблетки, зёла, то только повторно человек сам повинен себе уздоровить, он повинен верить, вера, то так называют в медицине плацебо, так не добже называют, вера то барза добже, а плацебо то не добже. Без веры или плацебо человек повинен 100% верить. Плацебо то 100% вера. Ну, и тут человек повинен альбо вежить, альбо не. Иной дороги не ясне. Я даю такой приклад, когда человек идет и приходит до скрыжевания, есть дорога впрост, вправо, влево. Некоторые, я вижу на 10%, но керунок есть только един. Альбо направо на 90%, там на 10%, там на 5%, ты не пойдешь. Ты пойдешь только в едном керунку на 100%. Не можно поделить себе, свою душу, свое тело, свое подействие на ковалки. Альбо ты вежишь, альбо нет, для мне. Даже если на 1% ты не вежишь, то ты не вежишь. Ну, чтобы вежить на 100%, тогда это дело. Зауфать высшей силе, зауфать Богу, поддать ему себе и сделать свое, то, что потрафим наилепей тутай в этом жизни. Powiedziałeś ключевое слово. Nikt nas ani nic nie uleczy. Żadna substancja, żadne panaceum, ani żaden nawet najlepszy terapeuta. Może to zrobić tylko i wyłącznie nasze ciało. To ono ma taką naturalną funkcję samouzdrawiania i samoregeneracji, a my do tej funkcji mamy właśnie doprowadzić. I to jest to, co ty stosujesz, tak? Doprowadzenie organizmu do regeneracji najróżniejszymi naturalnymi metodami, które są w nas. Czy mógłbyś nam opowiedzieć o twoich metodach do doprowadzenia do regeneracji? No, tu bardzo proste rzeczy i teraz ja akurat rozpoczął miesiąc, jak już faktycznie szkolił innych przez internet, kto chce, to może szkolić się tym metodom, które ja używam. Najpierwsze, to ja już mówię, trzeba zwalczyć z problemami duchowymi, oczyszczanie zrobić, oczyszczanie, najgłowniejsze oczyszczanie to oczyszczanie wątroby. Вантробы, нерок, ну нерок мы уж вемы, это полпала, вантробы, то олей с цитритной, то как бы знанная метода, я трошечки только удосконалил, чтобы она была лепшая, и проблем в очищении вантробы был, и яснее на день десейший, иных метод тоже по очищению, даже не сам процесс очищения, а по очищению повстает стан запальный.
Стан запальны поводуе, же есть позже заблокованы эти камни, здесь там здесь антропа в стане запальным, двунастница, елита и целый организм часами мал такие проблемы и температуру, и вшистка. Также деньги моим распрацеванием не яснее, я уж вели разы справдзал, не я, а вели пациентов, которые приезжают в праве вшистке, же по очищанию у нас в академии нема можливости, чтобы який-кольвек стан запальный был. Але есть то можливо, ежели человек не выконует забеги так, как чего. И часами до мне приходят особы, говорят, о, мне там температура. А я говорю, температура у тебя с того повода, что ты там забег не робишь альбо в агуле, альбо не так, как чего. Я говорю, а сколько ты веш? Сколько я вем? Как бы все это робил, то было бы все в пожонку. Нема иной опции, чтобы человек, например, захворовал в тракте уздоровения по тем методам, которые я уже. Также тут только снова некоторые застрашены некоторыми методами, некоторые не подоба, например, как там пелун в рот, там раздик от против пассажитов. Ну, как мы не вытруем у себя в сродку то, что нас съедает, как мы съедаем менце, то нас также, как менце, съедаются в сродку. Ну, как мы далее будем уздравляться? Нема шансов. Также тут простые забеги, сауна, хартование земной воды, это суд. И для людей я призвычаю в Польше и на целом свете хартоваться земной водой. Страшно. Я вам говорю, что дуже людей не приезжая до мне на уздравление, там, к сыну, с поводу того, что они боятся той зимней воды, как огня. Боятся, конец. Но. Але в чем добрая вещь? И кто приехал, и он обовязково не на силу, сам пойдет, никого на силу мы не уздравляем. И он один день, два дни, забачит, как иные ходят, и пойдет под ту воду обовязково. Бо он видит эффект, видит хэнц. А для чего так деется? Когда человек по сауне выходит и без зимной воды, ему трошечки недобже. По-друге, сама зимная вода продукует барза дуже гормонов счастья. И человек счастливый, ему то подоба пузней, он уж пузней не может без того жить. Але что цікаво, як человек робит, например, цедень, то ему то подобає. Як зробить пшерву, то пузней пановне пшисть до этой земной воды, то самое, як перший раз. Есть такий страх, то наша генетика, генетично у человека запрограммована страх перед зимним, чтобы не приземлиться, чтобы не умжить от зимней температуры, то у нас генетика делает так. Тот страх поводуется, закладывается у нас от генетичного, от уродзения. Также то ничем страшится того, что человек видит и чует, чем только, ну, увежить и робить то, что мувите, чтобы человек хотел, чтобы был здоровый. Так Александр, само... Dlaczego термотерапия? Dlaczego терапия зимним? Dlaczego tego używacie? А то аккурат главный забег от инфекций. И подносит отпорность, так? Отпорность то одна, а по-друге, когда мало людей даже верят о том, что когда мы идем до сауны, например, что ты робишь в сауне? Грзеешься? Почишься. Ну, почишься, то хорошо, але не грзеешься. Nie no, trzeba się podgrzać. Temperatura rośnie, tak? I wszystkie patogeny... Temperatura rośnie tylko na skórze, a od środka, jeżeli człowiek nie ma normalny układ, to on schładzaje się. Kiedy człowiek w saunie siedzi i on od środka powinien być zimny, żeby nie przygrzał się. И то недобре. Например, сама сауна без хартования зимной воды, я лечу, уже может быть даже вели шкодливой. Когда человек хартовался зимной водой, то температура тела от сродка подвышается до 40, даже 20 ступней. И при таким хартованию
В течение 1-2 минут там от 50 до 80% вирусов и бактерий забивается самим организмом, в связи с тем же повышается температура. Повышение температуры у человека не есть проблема, то отродне подвышение температуры, даже когда человек хворый, то нормальный процесс организма, когда он подвышает, чтобы звальчить инфекциями, которые у человека есть. А тут мы штучно то робим, с одной стороны хлодим, а организм разживает себе и забивает инфекции. Это не самовитый эффект. И кто уживал, то видел, о чем ходит. Старые методы таких właśnie krajów północnych, jak Rosja, jak kraje skandynawskie. Ja, Aleksandrze, mieszkam w Kanadzie i tutaj takie spa, termoterapie są bardzo popularne, są na początku dziennym. My regularnie chodzimy właśnie do takich spa, gdzie korzystamy z najróżniejszych saun i po saunie od razu wchodzimy do zimnych basenów, a nawet do zamarzniętej rzeki. I przyznaję, ja to robię, po saunie wchodzę od razu do zamarzniętej rzeki. Oczywiście nie na długo, ale efekt i to, w jaki sposób my się czujemy po wynurzeniu z tej zimnej wody, to jest niebiańskie. To jest niesamowite, jak to działa. Naprawdę polecam. Można to robić z odpowiednim oddechem, co bardzo ułatwia, to mój piesek was pozdrawia, co bardzo ułatwia właśnie zrobienie tego, a gdy organizm jest nagrzany, nie ma problemu z wejściem do zimnej wody. Nie, to даже chęć, żeby to zrobić, to bardzo dobrze. Bardzo dobrze w śnieg idzie. І повім, що традиція, наприклад, в Росії, вона не популярна більше нігде, бо всюди якби вживають сауни, і ніхто не хоче, щоб пізні шпринтація сауни. А то з такими розгами, з бжози, з демба, і то такий додатковий ще масаж, несамовитий, який чоловік достає в бані, як мовить в Росії, і то дуже добре. Ми у себе теж спробували то робити, але нам не вельми вдалося, бо знову шпринтання тих саун було дуже тяжким. Но то зробили біці розгами такими хінськими з бамбука. Так же, то виміняє, але не до кінця так, як діляє тен по-російськи називається веник, або не знаю, як це такі розги з листями бжози або з демба. Несамовитий ефект. Aleksandrze, czyli wasza metoda oparta jest przede wszystkim na oczyszczaniu organizmu, detoksyfikacji organizmu i oczyszczacie poszczególne organy, których najważniejszym organem i najważniejszym procesem jest tutaj oczyszczanie wątroby. W jakiej kolejności powinno się oczyszczać? Tak, jeszcze po pierwsze oczyścić duszę, drugie oczyścić ciało, a trzeci etap trzeba dać organizmu to, co jego brakuje. No właśnie. І проблем у всіх людей, які на день дійсніше спробують увеличитися, нескутечно і безсенсовно, теж вони спробують вживати всі ліки, суплементи, там, зіла, пшес, уклад, покарбовий. А як собі власне достачати в найкращий спосіб мікроелементів і субстанцій? Ну як мислиш, ну як то давати? Ну, скура є найбільшим органом, так? Більшим, ніж наш жолондок, і еліта, і все. Ще більшим, ніж за все. І здольність нашої скури може видаляти воду, може видаляти велі елементів непотрібних, навіть застемпити часами працю плуц, застемпить працю нерок, а в більшості ситуацій може навіть застемпити цілий уклад покармовий, який діляє, якщо ми вживаємо то через уклад покармовий, а може то через скуру. І ми то даємо через скуру. Ми робимо найрізні наливки, ми робимо собі бальзами, ми робимо забіги з пілінгом, з бугоровиною, там, з медузами. То дає свій ефект. Я хотів би повідати теж у моїй розпрацовці, яку, ну, я лічу, ціла революція в медицині, о медузах. Ми робимо такий екстракт з медуз, яким натираємо ціле тіло. І то єдиний сродок на день дійсніше, направда єдиний, який вальчить реально
с опришкой, с вирусом герпеса. Ніц не існее на дзесейше. То моя приватная распрацовка, як то ўжыць, як то зрабіць, як то вшыстка. Так же вели-вели у меня ружных распрацовак ест, і то я лічу цэлая рэваляцыя, бо вирусу герпеса існее вели, і я не знам ні адной асобы, якой-кольвек радзай не мела. З таго поводу ёсць праблемы ў неўлічальнасці вялі хвароб. І тут жа бы ўмажлівець вылечыць неўлічальныя хваробы, абавязкова трэба вальчыць тым херпесам і таксама ўсе элементы першай калейнасці пераказаць праз скуру. Як скура возьме ў сябе, як уздровіць арганізм ад сродка, тады як ён задзялае, можна даваць праз уклад пакармовы, а пузней як чалавек ўжо здоровы, можа ўжываць як хоча. А прафілактычна я лічу найлепшым сродкам есці даже то праз скуру, тыя пілінгі. І павім даже адну цікавую рэч, я да дня дзесейшага мне самому ценечка ўвежыць, у мяне была адна кабета, которая мела 86 лет, і мела чылята дыяліз, не працавалі нэркі. І я тады не мог зразумець размову. Мне паведзялі, я в такі спосаб зразумеў, же кабета патрабуе дыяліза. Я мысляў, уже то в перспектыве, не тэраз, а в перспектыве патрабуе. Ну і мы ад першага дня забегаў, адставілі тыя дыялізы, ну, я даже не видел уже толк, как бы, же они то робили, и уж, ну, не зрозумел, злев тогда, разумел еще польскую мову, вышло же от первого дня, мы реально застемпили працу нырок на сауны. Сауны. И по первому дню, уж фактически, кабета уж не потребовала диализы, и мы спокойнее уздоровили. В веку 86 лет, когда тиснение было 250, то стало тиснение, то шокуюнца такая жечь, она ну, мела вели проблемы, 5 лет фактически лежала в лужку, и поздней по наших забегах прожила еще 9 урок. Смарла 95 лет. Таких эффектов не яснее на свете. И то делание, которое мы робили еще даже на самом початку, когда уживали еще не вели тех забегов, которые террас робили. Также эффект оздоровления залежит не только от илости, а от якости и от тех, кто то робит. Як выконуют эти забеги профессионально, чи не. Вели людей уживают мои методы, але уживают не так скутечно, не так, как чеба, и трошечки нема того эффекту, и не робят то комплексово, то теж зле. Пані Агнешка теж робит вели, але не вшистка ж, так не? Вшисткого не вем, не естем Александр Харецкий, але Александр, я выздоровям з вielu хоруб. Używając właśnie tego typu metod, bardzo dużo się nauczyłam i wzięłam odpowiedzialność za swoje zdrowie. I dzisiaj jestem takim właśnie portparolem zdrowia i dbania o siebie i wzięcia odpowiedzialności. To, co robicie, jest po prostu niesamowicie, niesamowite. Jesteście referencją ogromną i naprawdę należy wam się hołd i chylę czoła do tego, jak podchodzicie do zdrowia i jak leczycie ludzi. No bo okazuje się, że to, co uważamy za choroby nieuleczalne, są uleczalne, czyli u was uzdrawianie duszy, uzdrawianie ciała, główny punkt, oczyszczanie organów, no i dostarczanie sobie substancji przez skórę, tu się najlepiej wchłaniają. Ja chciałabym na chwilkę jeszcze wrócić do oczyszczania organów. Skupiamy się najbardziej na wątrobie, ale czy jest, oczyszczamy jeszcze i jelita, i nerki, i w jakiej kolejności? W pierwszej kolejności oczyszczamy od pasożytów. No później tak, jelita, tak. Później jelita, później wątrobu, a później nerki. Dokładnie, czyli najpierw się odrobaczamy, później tak. Następnie jelita, wątroba, nerki. W tej kolejności tak. Powinniśmy oczyszczać nasze organy. Tak. No, jest wiele jeszcze metod na oczyszczenie każdego organa, który jest u nas
в организме. И я первую книжку написал специально по очищению вшистких нажондов. Но справа в том, что мы не можем в академии ужить вшистка. Даже если человек приехал на поурока, даже на рок, то человек повинен дбать о себе целый час и поволю очищать вшистки органы по колеи. Также тут барза потребно комплексовое такое очищение. И еще я хотел бы припомнить, люди тоже не ведают, вот им же есть у них проблемы, например, с взроком, а взрок ма такое делание, что он у здорового человека, например, забирает около 50% биоэнергии. Все, что мы уживаем, мы едим, что мы не робили для своего подвижения энергии, 50% идет на взрок. То не только же мы пачем, то каждый миллиметр вшистка, что мы пачем, то вшистка опрацовывается нашим взроком, нашим мозгом, и тыля энергии идет. А если человек хворый, и альбо взрок у него недобрый, ну то часами даже до 100% идет энергии на взрок. Я мыслю, что каждый, кто сейчас оглядает фильмик, он кеды был хворый альбо зменьшенный и сидит, например, перед телевизором, и он так сидит, пусть и уснул. То не уснул, то вылончился в целости его мозг, чтобы позалодоваться. Позднее он обудился и снова сиди и снова так. Но то фактически 100% энергии, которая идет через взрок, он то тратит и потребует подладунку. И тогда он вылончается и снова заладовывается. Также человек не ве, как поправить свой, например, стан здоровья и свое изменение. А одна из метод есть то полепшение взроку. И снова я распрацевал кропли, которые с яскучего зела, и которые не слыхал ни одной особы фактически. Кто-то там писал, уже не вели дела только. А так вели людей, которые направили взрок, некоторые даже в целости, вели ляд, даже от уродзения имели проблемы, даже генетичные проблемы, и все можно было направить с теми кроплями, которые я радзу и даже здрадил кропли с яскучего зела, так? Так. Я собі теж таке зробилам. І це допомагало? Ну, певне, а щіпє. Ну, щіпє. Зараз я можу здрадити, що діяло найвенцій в нашій методі. Ну, здрадити? Так, здрадити. Тож наші всі забіги неприємні. Так, ми б хотіли, щоб це було безболесне. Ale czasami jak żeśmy narozrabiali przez całe życie i trzeba się doprowadzić do regeneracji, chwilkę trzeba pocierpieć, ale to nie jest nic strasznego. Trochę nie, ale... No ja powiem tak, że wiele ludzi, którym możliwe, nie dają zezwolenia z góry być zdrowymi, no to jest przed tymi zabiegami, które nawet krople, nawet inne, zastraszony na tyle, że to jakby człowiek zabija lepiej, on może lepiej siebie odczuwał duchowo, a przed tymi zabiegami on nie może tego wytrzymać. І то направда так такі проблем, які я лічу, живенці проблем духовий, діяли на чоловіка, що він не може уздоровитися. А також уздоровити чоловіка, кожна від кожної долегливості нема проблем. Не можна уздоровити чоловіка, який не хоче, або йому не дають дозволення, а уздоровити чоловіка від кожної хвороби без проблем можна. Я вам повім так, мав дуже людей, когда я сам не верю в то, что можно уздоровить. Направда, не верю. Але люди на тыле хотели и уживали так, как чеба то, что я им радил, они живут до дня десейшего. А вели людей, даже в десятки раз венцей людей, отвротнее. У них были не хворобы, а бздурки. То даже мовы нема, там не было, если бы они не лечили, они были бы здоровы до 10.
Але они уживали то, что им не чеба, они трули себе додатково и сгинули. А то, что чеба, они не уживали. Подавал им простые, дармовые методы, они того не уживали. Najważniejsze w wyzdrowieniu jest właśnie nasze podejście do zdrowia i do tego, czy my uwierzymy, że możemy wyzdrowieć. Musimy popracować nad naszym nastawieniem, przekonać się do tego, że jest możliwe, zaangażować się w to i podjąć decyzję. Podjąć decyzję. Od dzisiaj jestem zdrowa, jestem zdrowy i robię wszystko. I wtedy to działa. Bez tego się nie... Panie Agnieszka, robisz bardzo złe podejście do zdrowia. Naprawdę? Masz bardzo mocny kłopot. Jaki? Bardzo mocny. To, co ty powiedziała. Nie zrozumiała. Nie? Nie. Nie można przy uzdrowieniu, przy życiu kłamać samemu siebie, а еще наибарзе кламять на темат здоровья. Ежели ты мовишь, что ты есть здорова, то твой стан здоровья робится зеровым, наилепшим, и организм не будет вальчу ниц на полепшение твоего здоровья. То барза дужая помылка вели уздравителей, мол, уже ты здоровый, ты не будешь здоровый, как ты уж есть здоровый. Chodzi o autosugestię, tak? Że musimy tak mówić, że z każdym dniem stajemy się coraz Ja uzdrawiam się, będę zdrowy, ale nie można stan zdrowia, który niedobry, mówić o tym, że ty jesz już zdrowy. Jaki ja zdrowy, jaki ty zdrowy nie była, w organizmie my nawet nie wiemy, co z nas, u nas w środku tam jest. My nie możemy powiedzieć, nawet dziecko, ja nie mogę nikogo powiedzieć, że ono zdrowa. Bardzo proszę, zmień podejście. A mi chodziło o podjęcie decyzji. Ja podejmuję decyzję, że od dzisiaj biorę się za moje zdrowie. Od dzisiaj jestem zdrowa. Biorzesz się tak, ale nie ty jest zdrowa. Okay. Ja wiem, bo tłumaczyłeś w swoich filmach właśnie prawidłowe afirmacje i prawidłowe autosugestie. I żeby nie mówić od razu jestem zdrowa, czy jestem zdrowy, no bo wtedy... To w ogóle nie można tego mówić. Tak, podświadomość dostaje już informację, że już nic nie trzeba robić, tylko że właśnie z każdym dniem zdrowieje i jest coraz lepiej, tak? To jest właściwa afirmacja. I ja wam powiem tak, na tyle ludziom też wklepali w głowę, to wiele ludzi tak szkolą o tym, że ty jest zdrowy i to dobrze. Niektórym mówią, nie można tego mówić, jak pani mówi. A on tak stoi o gdzie. Я здоров, и пошел. Это означает, что человека били в голову, и он то взял, и ему то выстарчается. Але я помню так, организм, то на тиле разумный самодельный орган, наш мозг, и он приемует то, что он сам мысли, а наши мысли только додатковые, и то, что мы мовим, то ему откладывается. И он не даст жадной энергии наш организм, и же ты уж здоровый. Так. По что тебя уздравлять, как ты уж здоровый. А нам тебе энергию для того, чтобы та энергия пошла на уздравление. Здоровый то здоровый. Ну. Наставить себя на здоровье, переконать себя до того, что можем выздороветь. И так, как właśnie мовишь, правильно mówić do swojej podświadomości i to jest błąd, który często robimy, mówiąc sobie w afirmacjach jestem zdrowy, jestem zdrowa, kiedy należy właśnie powiedzieć z każdą chwilą zdrowieję, tak? Wczoraj oglądał akurat problem z dzieckiem, które bardzo mocno chore, nie tak, że tam или с 12 лет в России, там я российскую программу глядал, и детская стажея на тиле, же там 12 лет, юж сбадано, же он ма около 100 лет. Такий процесс стажения. И там показывали матку, ойца, и ойцец мовит, лепей бы я там был такий хворый, они не мою детско. Ну, видите, теж того невольно мовит. То теж дуже проблема у людей, и он мовить лепей бы я. Ну, детка может даже и уздоровиться, але сам человек теж захворует. Я
Когда летишь самолетом, во всех фактически самолетах мовится, когда бенди какие-либо проблем с ну, в тракте, когда человек летит в самолете, то, возможно, повинно быть, там выскакивают маски. Ну и очень хорошо, что там тлумачить, то зрозумейте одну вещь. Когда выскакивают маски, и вы летите с детским, то чеба кому дать? Найперв собе. Собе. А позднее детску. Як ты не уратуешь себе, ты не уратуешь и детску. Нестеты. Зрозумели, не? То такое подействие. Вы повинны дбать в первой колейности о собе и о родине. О собе и о родине. Какие б наши дети, какие б наши родицы не были, вы повинны дбать о собе и помогать поздней родине. То теж барза істотна і барза дуже проблем. Люди, некоторые тільки дбають, наприклад, о дітях і в цілості не дбають о собі. І пізній невідомо, кого рятувати. Мусимо бути здорові і сильні, щоб ми могли задбати о наших близьких, więc найперше повинні сконцентруватися на собі, і це є właściwe подійстя. Так. Пєкне. Олександре, хотів би ще вернутися до двох речей, які нав'язалися перед хвилою. Pierwsza rzecz to masz kanał YouTube, na którym dzielisz się ze swoją wiedzą i jednym z takich naprawdę kluczowych, hitowych filmów u ciebie jest właśnie film o naprawianiu zdrowia, o naprawianiu wzroku. Naprawdę bardzo polecam ten film, bo pokazujesz nam, że możemy wyleczyć wady wzroku, możemy wyleczyć zaćmę. To jest bardzo ważna wiedza, jak to robić. Kropelki, ćwiczenia i bakterie, gronkowce, tak, sprowokują, że mamy jakieś problemy ze wzrokiem. No, problem ze wzrokiem, ja powiem, że ten jest kulcze ziole, te krople, które ja rozpracował, można powiedzieć, oni, ja używają około 30 lat. И около 60 лет я радил всем, кто только обок мне есть. И даже радил окулисту, соседу, который мешка в Беларуси обок мне, мою ему уже есть такие кропли, которые полепшают зрок. И он мне очень хорошо поведал. Слухай, не гадай без дури. Я скончил академию медичную, я скончил студию медичную, я отели вам практики, не мув, не жизнь, есть на полепшение зроку. Есть только окуляры и операции, и не цвет. Так. И когда я приехал до дома, вижу его, и он идет обок мне, что-то даже не пожигнался. Я, стой, день добрый. И он меня не видит. И тогда я с ним поразмовляю, он говорит, слухай, а ты про некие там кропли мовил? А лишь памятая, разумеешь, не? Веля часу минуло. Ну, зробил я эти кропли, дал, а лишь сын даже не уживал. Ему это не подобалось, как ты мовишь, до печи. Не шкодит, але помага. Але помага. Видишь, люди и лекарьи, и окулисты, вели людей не вежать в то, и того не уживают. Доперы им не щели в око, разумеете, не? А поздний человек может даже припомнить, что есть какие-либо кропли, которые делают. Свечением, я, например, часами уживаю даже только кропли, даже без свечения. Свечение полепшают и приспешают этот процесс обовязково. И даже несколько дней тому разговаривали там при шкалению курсы, которые я провожу, запытали у меня на тему зрока тех кроплев и свечений. И мовит, для чего то уж полепшалось и стало. Я мовлю, ну, чтобы горшие окуляры брать от тех, которые
Щоб трошечки злевідів. Ну, я і так горше. Я говорю, горше, як вони були на початку. Ну, зараз, можливо, вони акурат ті, які треба на 10. Ну, може бути. Так що треба знову ошукувати самого себе, свій зрок, щоб він не мав той проблем, як ми мовимо, ми здорові, ми здорові, ми бачимо, що з окуляри добре, і по це нам направляє зрок. Розумієте, ні? Але я й здорова, я то можу мовити. Ну, я теж лічу, що я здоровий, але не мовлю того і не це отим. Бо цілий час, якийкольвік процес у нас є, і треба мислити о тим, щоб організм уздоровів, а не хамував самого себе. Докладно. Ну, звичайно, теж тлумачиш, то są ćwiczenia te same, co doktora Batesa, słynne ćwiczenia na wzrok. Tak. I my też to propagujemy, że można naprawdę sobie ten wzrok poprawić i mamy na to nawet dowody. Ну, Бейтс пропонував около 100 різних свічень. Я там, ну, вибрав, можна повідати, найважніші, які були, і навіть на день дійсніші трошечки удосконалив, так як в Чесні, наприклад, не було святла, як зараз, не було лятарок, які можна вленчати і вилинчати на пшитівку себе, щоб поліпшити теж взрок. В ночі, наприклад, ленчать, обов'язково, я лічу, вже так треба зробити. В Чесні то були тільки свєці, або навіть в агулі. Джева палили лучину таку, ну, і то огінь фактично квінцили так ловий обок святла. Так що тут є, можна змодифікувати і поліпшити ті методи, то, що я фактично і часами зробив, і нема проблем для того, щоб не вживати 100 свічень, а хоча ж би 20. Фантастично. Powiedziałeś też, Aleksandrze, że najdobrze jest, dobrze wchłaniają się substancje przez skórę. Bardzo często bagatelizujemy skórę, która jest największym organem w organizmie i przez nią wchłania się dosłownie wszystko. A my nie mamy za bardzo świadomości, że to, co wkładamy na skórę, wchodzi bezpośrednio do środka, do naszych organów, do krwi, do limfy i wszędzie tam jest. I tak samo jak możemy dostarczać sobie substancji prozdrowotnych, odżywczych przez skórę, tak wszystko, co nałożymy na skórę, może być równie toksyczne i większość rzeczy, które wkładamy na skórę, niestety są bardzo toksyczne. Co byś powiedział o tej wszechobecnej chemikalizacji i to, co robimy ze swoim ciałem, to jak używamy skóry? Ja myślę, że wszyscy, kto oglądacie teraz, wy oglądali różne filmy historyczne najbardziej, w których можна повідати, велі, крулі, цари там, і пшивуцов отрулі різними ядами. Отрулі ядами не так, щоб чоловік випив щось, а тільки доткнув ренцями. Ви розумієте, ні? Велі ядов є, до яких тільки доткнуть. Так же самі палюшки, наша скура, вшістка, вона вхланяє. Вхланяє всіх, що ми маємо. Але є в організмі здольність така, що якщо бракує якихось елементів, то ті елементи вхланяються в першу колійність дуже моцно, і є ще друга функція – видалення. Так що організм і видаляє так само і через скуру, і через інші органи, через вантробу, там, через нерки, видаляє то, що не потрібно. Так що, якщо ми вживаємо добрі речі на скуру, то все йде нам на користь. А якщо ми вживаємо якусь труцізну, або дотикаємо тільки до тієї труцізни, нестети ми труємо себе, і ще гоже, навіть як отрування йде через уклад покормовий. Коли йде труція через уклад покормовий, то є дуже добра метода, закладана генетично в організмі, то бігунка. І та бігунка діляє не самовіта, то супер. Вона видаляє то, що чоловік ужив, організм збадав вже той трутізне і вижуцив. А як вижуцить то, що трафило через скуру? То трафляє до крові, через крев, пізній трує в антробу, і ще колейності, все, що ми труємо, то труємо в антробу. Яка трута в антроба?
то уже нема делания. Так же тут наилепшим, что я раду в агуле на целое тело, как мы уживаем у себя в осродку, то буровину. То буровина с езера Сакова есть номером един. Я не помню, что ну, в целости наилепшее на свете, то ведома справа, але вели ружных буровин, блота, там, земи, с езер, с жек, с торф, то вшистка, что есть под боком у нас под ренками, то вшистка можно вправе уживать даже на наше тело. Але теж бачить, что то есть, что-то натуральное, что-то химичное. Я, пані Агнешка, помню еще такую вещь, что велик обед псует себе здоровье, трує себе, несамовито трує. Вешли чим? Косметиками. Я целый час о том говорю, дякую, что это говоришь. То катастрофа. Катастрофа. Ежели пани забачи нормы на... на косметики, ежели то для уживания до сродка, там норма трошечки меньше, а на скуру, например, может быть в едном грамме до 500 едносток гранковца. Вы то разумеете, нет? Для накладания себе на скуру до тысячи бактерий, и даже не описано, которых, добрых чи злых. Вы то можете зрозуметь. В ваших мастях, которые вы накладаете на тваж, а пузнецо псуется, зрок, зморщики, то даже ниц, то труется целый организм. То закажем мы себе теми мастями, кремами, которые уживаете. То катастрофа. Jest to no. świadomość, którą musimy budować w społeczeństwie, że właśnie być świadomym tego, co wkładamy na skórę, ma naprawdę wpływ na nasze organy wewnętrzne. I te wszystkie produkty syntetyczne, chemiczne, one są naprawdę szkodliwe. To są syntetyczne produkty. На скуру еще хуже идеала, как до сродка. Я же говорю, как до сродка взял, то часами организм выдалит то. Бегунка и то уж с головы. А как на скуру? И что? И повем вам, на день десейший срод фирм фармацевтичных, там, косметичных, не иснее такого понятия, как честнее было, чтобы то робили на кожесть человека, только на кожесть бизнеса. Так. И что там деется, что там дают, даже не хочет мыслить о том, что там что-то есть доброго. То катастрофа. А як можна накладати сродки на скуру для того, щоб не опалитися від сонця? Пані Агнешка теж то вживає. А скот? Ні, Олександре, я jestem таким ходзоцим прикладом того, щоб елімінувалам хемію з моєго життя віле лат тому. І дасі, направди дасі. То ж збадано, наприклад, сродки от накладання на тіла від сонця провокує хвороби рака скури. Так, докладно. Ну, то виланчає функції вагулі всіх органів на жондов. Як то, ну, то та сама хімія, то наймацніша хімія, яка є, щоб то дав на тіло і сонце не опалило. Цілий день сидиш на сонці, і воно не опаляє. Ви ведаєте, або то того вхланяється в тіло. То ж не на скури, яку ти умив вшистка, то за півгодини там вшистка вже в організмі. Ну, чи на скури повинніśmy вкладати то, що так направду можемо з'їсти? То, co jest pochodzenia organicznego, nie syntetycznego. Wcześniej to nakładali olej naturalny. То было натурально. Например, в краях, где пани мешкает, в той народовостях, которые мешкали в Чесне, шистки накладали тлущ, альбо звежонт, альбо китов, ну, рыб, альбо олей. Так чи не? Ну, очевидно. Олександре, no. Я роблю свої власні олейки до твари на базі олейків рослинних і ароматерапії. І нема Super. Лепших środków для пані. Ну, правда, нема. Натуральне, здорове,
regenerujące i przede wszystkim naprawdę nie szkodzi. I tak powinniśmy Super. Robić. Mówi się, że mówiło nam się, że słońce nam szkodzi, że słońce prowokuje Nie. raka skóry, a to, co prowokuje raka skóry, to jest to, co wkładamy na skórę, jak później się wystawiamy na słońce. Wtedy dochodzi do utleniania. Без сонця нема життя, і на сонці треба палятися, і дуже довго, моцно, але то треба робити не в один день, а поволі призвичаюватися по 5 минут, 10, 20, полгодини, годину, ой, пізніше може і день. Але не треба нічим себе шмарувати, а тільки зменшати ілость того часу, який ви знайдетесь на сонці. І то буде найліпшим środkiem przeciw opalenie. No. Aleksandrze, ty i ja no, jesteśmy umyci, ja nawet mam makijaż i domyślam się, że na nas prawie nie ma grama żadnej sztucznej chemii, więc jednak da się, prawda? Nie, no na mnie w ogóle nie ma nic. No właśnie. A jeszcze na tobie jest czerwona koszulka, a ja siedzę w czerwonych kapciach. I mam też taką czerwoną bransoletkę, no właśnie, dzięki komu. No właśnie, do tego obawiam, myślę, że wiele osób teraz w kraju nosi czerwoną bieliznę. Powiesz nam dlaczego? Dzięki mnie. I mój piesek ma czerwoną obrożę. No, ty już pieska uzdrawiasz. Super, bardzo dobrze. Теж я лічу, що я дуже людей переконав о тим, що червоний колір є здоровим, є охороною і часами навіть найліпшим, який може звальчити з вели проблемами, навіть з психічними, навіть шизофренією, до мене приїжджали, і то дуже-дуже допомоги було. Тоже убирали або давали червоні ніті, або убирали червоний колір. То несамовіте, коли бачиш на чоловіка, який приїхав і є проблеми, коли убираєш червоний колір, бачиш, половину проблем нема. Ну, курче, ну для чого то не убрати? Ну, ну ти червоний колір. То шок, розумієте, ні? Шок. Ну. Dziękujemy za tą wiedzę, jest zaraziła. I powiem wam jeszcze, kiedy wy ubieracie siebie w czerwony kolor, to bardzo dobrze. Ale kto był u mnie w Swobodzicach, ja jeszcze wtedy no, niewiele wiedział, ale widocznie tam wskazówki dają z góry. Ja pomalował czerwony kolor budynki. I pościel jest czerwona. I pościel jest czerwona. Але і будинки. Не тільки ми хронимо себе ту, але обок нас може бути зло. Але забезпечте себе іще трошечки далі, щоб навіть до будинку не входило то зло. Нічого можна повідати навіть ну, в цілість. У мене помалювано в цілості в червоний, а можна такими пасками. Зробити. Mm-hmm. Ти ж не будеш робити. Хоча ж би обок фундамента, які паски позакладати, або намалювати щось таке. Зробте то. Моя порада така. Я говорю, то діляє. На 100% діляє. Коли приходять люди і з ними розмовляєш, що є, а пізніше, як то робиш, такі подінкування, такі речі, і чоловік мислить, що курче, для чого сам не ужив вчесні. Такі да. Просто речі. Так, я вели метод, вели, який я розпрацював, який знав, здрадзаю. І нам не мовить ніхтори уздравителі, що барза зле я роблю, що я фактично трацю клієнтів, які не приїжджають до мене, бо уздравляються самі. Але вели людей не може приїхати, а ну, хоче бути здоровим і им силы высшие помогают, чтобы они были здоровы, а ну, не у всех есть финансы для того, чтобы приехать. Также есть на то ксёнчки, есть на то фильмы, барза дуже у меня, которые есть людям придатны для того, чтобы уздоровиться, самодельны, и ничего чекать, когда человек уже будет в целости хворы, в тогда тенечко
самому дойти до здоровья. Чтобы, чтоб не зауважив, что что-то деется не так, чтобы все направлять. И еще одна засада. Когда я тоже начинал оздоровлять, мы, как и все на день десятый на свете, оздоровляли то, что есть хворое. То, что есть хворое, то мы оздоровляем. На день десятый я в агуле не оздоровляю ничего то, что боли. Я оздоровляю целый организм. Втеды то дело. И то есть засада. To jest moje właśnie następne pytanie, Aleksandrze, bo jakie jest wasze podejście do diagnozy? Czy należy właśnie szukać i tak się skupiać na diagnozie, czy właśnie musimy się tak fragmentować, jak robi to medycyna akademicka, czy raczej iść w tą uniwersalną metodę eliminowania przyczyn wszelkich chorób i regeneracji organizmu? Ну, поем так, снова на початку моей деятельности медичной, я, как и все, я на день десятый, робил бадание крови, мочи, ОСГ. Кто приезжал в честь, то видел, что мы же целый день ездили, например, на ОСГ. У некоторых я брал кровь для меня, для моего досвечения, для того, чтобы я зрозумел, как это делают мои методы. Я брал даже кровь у некоторых два раза на день, рано и вечером, чтобы забачить динамику, чтобы забачить, как это делают. И для меня это было интересно, как забеги делают на вшистка. И повем так, для медицины десейшей, в котором мы живем на день десейшей на целом свете, главным есть диагноза. Иначе нема шансов на оздоровение. Бо диагноза сказує на то, який треба взять лек, а какую методу ужить. Для того, чтобы оздоровиться звиклими методами, которые на день десятый распрацеваны на целом свете, в Министерстве здоровья, всюду. И без того ни одного человека оздоровлять не будут. И так есть всюду, кроме Академии медицины и регенерации. Я на день десятый в агуле не потребую бадання с двух поводов. Бо я могу збадать за 5 минут лепей, як кожне нажиндя, яке є найчисніше, яке коштує мільйони, а може і мільярди, то дуже просто речі можна збадати. По-друге, ми оздоровляємо цілий організм. І не важно, який орган зіпсут. Щоб оздоровляти методами медичними, то треба збадати кожен орган і повідати, що то хворе. Але вона не стала хворою з поводу, що вона хвора. З поводу інших проблем в інших нажондах чоловік став хворим. І бздура теж люди оздоровляють то, що є хворе. Для мене то не існує на день десятий проблем з діагнозом, або щоб то робити. Треба оздоровляти всістка, очищати всістка, розпочинати з душі, очищання тіла і дати організму всістка, що треба. И все позднее будет само по себе оздоровиться. Не можно оздоровить человека на силу. И он повинен сам себе оздоровить. И не можно оздоровить орган, який кольвика дремный. То не машина, чтобы вытянул сильник, его подремонтовал и вставил с поворотом. У нас все есть сроби, чтобы то направить, але то организм сам повинен направить. Мы его трошечки копа повинны дать. I nieważny jest problem, jaki jest w organizmie, podejście nieważne. Zawsze będzie to samo. Jakakolwiek jest to choroba, nieważne. Zawsze mamy to samo podejście, czyli wpływamy na całe środowisko i doprowadzamy do regeneracji organizmu. Agnieszka, ty nawet nie wiesz, głównym mojej rozpracowki, której nie ma ceny na całym świecie na dzień dzisiejszy, jest metoda регенерация организма универсальна на всі органи, на жонди і на цілий організм. То найголовніша розпрацовка. Я взяв всі методи, які потрібні, їх поукладав по колійності, які потрібні, і лист їх забігав, зробив по минутах, там, по днях, то розпрацовка, яка на день десятий не існує, нигде этого нема, разумеете? И то веле працы, никто не хочет працевать.
Все хотели бы только парадами. Альбо там возьми лек, альбо возьми зело, альбо возьми сось, альбо я тебе překлінці буду здымовать. Разумеется, нет? А на самой справе то все же робить, чтобы комплексовый, чтобы сам тот человек робил. Ty jesteś autorem unikalnej, kompleksowej metody właśnie doprowadzania do regeneracji organizmów, którą też opatentowałeś i ona wynika z Twojego ogromnego doświadczenia, z Twojej wielkiej wiedzy i jest to unikalne faktycznie na świecie i naprawdę bardzo dobrze funkcjonuje. Aleksandrze, w Akademii Medycyny Regeneracyjnej oferujecie kilka programów kuracji, detoksyfikacji i regeneracji, ale z jakimi schorzeniami przyjeżdża najwięcej pacjentów? На день дзейшы, напрыклад, дасвіводзец, найвенцай зараз пацыентаў прыязджае на 3 дні з поводу таго, жабы чалавек запазнаўся з тым, прышколіўся, што можна зрабіць, ачысціў вантробу бяспечне, як бы то стала трошачкі такой венцай папулярнай праграмы. І то фактычна тэш на ўсе далягліваць. Я лічу, що ефект лічнічий наступує не по 3 днях, то тільки процес очищання, урухомлення процесу очищання, але очистити вантробу чим велі-велі рази, десятки раз можна повідомити. Забеги, которые уможливают направить здоровье и вылечить даже часами неулечальные хворобы, то минимальный термин 12 дней. Ну, 13 дней в этом программе, который мы оферуем. И то, направда, очень мощный такой программ. Позднее идет месячный программ, который там 27 дней, честно было 30, але это с днями этими незразумяло было, как то лепей сделать, то заставили 27. Чтобы то пасовало. Человек не имеет позднее, какие дни, чи в честь не выехать, ему не пасует, чи як. Также 27 дней мы здесь уже сделали, и то барза мощный эффект лечничий. Другий, барза добрый приклад и уздоровение для старших особ, альбо для тяжких хворых, то есть двумесячный. Там илость забега, такая самая, как месячный, только то раскладывается на 2 месяца. И я помню, что я приму большинство людей, например, в России, приму на 2 месяца. Для чего до меня приезжают люди с хворобами, например, заник местный, и там альбо дети, альбо дорослые, которые ну, за 2 тыгодні то нема даже мовы тым, жа бы забачыць які-кольвек эфект. І повім цікавую рэч, вели людзей, в агуле, вельшасць людзей, 99%, хцелі бы ўздровіцца за тыдзень, за 2, за месяц даже. А до мне, кеды прыязджаюць даже з цяжкімі хваробамі, і по першым турнусе двухмесячным, ім не робіцца лепей, а робіцца гожай. Другий турнус, через несколько месяцев приезжают снова на 2 месяца, снова им так видочнее же что-то съест, але не забарзо. И только по третьем турнусе, по третьем, слушайте уважно, человек уж видит эффект, не самовитый эффект, которого даже не могли мажить. Так само я барза часто припоминаю барза доброго коллегу, мне на 10 детей еще есть, Антоний Кветин, которого я уздоровил от рака шустки на остатнем стопне, там ему заставалось несколько дней, можно поведеть, жить. И кеды он приехал там первый раз, не помню, че на 20 дней, че на месяц, и он по тым турнусе скакал, как смегловец летал. Мысля уже я ему вылечу того новотвора. И позднее по другим турнусе, когда ему стало барза зле, когда мы полепшили его стан за первый турнус. Другий турнус уможливил вальчить, и он земным не размовил 4 месяца. 4 месяца. И зазвонил тогда, когда в агуле не мог рушить, когда не мог встать с абикацией.
Вот он мне зазвонил, возьмешь или нет, я говорю, вижу. А что там вежить? Там не было иного выйти. Но. И что вы мыслите? Мы уздравляли его 3 лета. А каждый хотел бы, через тидень, я хочу забачить, мне поможет то, чи нет? Як не поможе, то не бенду далі. Мені то це чи тобі. Я говорю, в агулі не їдь, бо за тиждень, і за два, і за місяць ти не побачиш того, що повинно бути. Організм, якщо можна знищений, то буде дуже тяжко, боляло, неприємно, і довгий час треба то узривати. Олександр, чи я добре зрозумів? Рак шустки, останній стадіум? Так. Właśnie moje, i tutaj wchodzą w grę już takie turnusy, że spodziewamy się rezultatów w tak ciężkich chorobach od 60 dni, tak? Czyli to są takie trzy kuracje po miesiącu, po dwóch miesiącach. Ну, хто як приїжджає? Хто приїжджає, наприклад, по два тижні, ну, ченство, хто приїжджає там на два місяці, жадше, там, різні варіанти існіють для того, щоб уздоровити чоловіка, але не можна уздоровити на раз. І, то треба, направда, лято. Ну, є ціла плага, очевидно, раків. Jakie są wasze osiągnięcia właśnie w leczeniu nowotworów? No, bardzo dobrze idzie rak piersi, bardzo dobrze idzie to też rak trzustki, jak człowiek uzdrawiaje. Rak płuc bardzo dobrze idzie. No, ale to ty, tylko powiem tak. Jakich też 50, może 70% ludzi z nowotworami przyjeżdżało tylko zobaczyć, czy będzie efekt, czy nie. Rozumiecie, nie? Mm-hmm. Ну, я в агуле с новотворами не вели, хотел бы даже на день десейший приймовать, бо человек мало того, что он хочет приехать не на уздоровение, послухать и уваживать, что я это расскажу, на эксперимент. И он до приезда уж ужил с 20 метод, приедет до мне, сделает эксперимент, і пізній, і він приїде і ще буде щось робив. Ви розумієте? Ні? А чому вірити в єдно? Він би, може, вже уздоровився, якщо б ужив щось єдно, а не зробив собі експерименти. Вільшість метод, які вживають на день дісейший з новотворами, то трутізна. Трують себе. Замість того, щоб очистити, а вони себе пхають всі непотрібні речі. Ну, не стоїть. A po tak już wyniszczonym organizmie, właśnie po tak ciężkich chemiach, ciężko jest doprowadzić do regeneracji. Dużo możemy zrobić. Bardzo proste i bardzo szybko to można zrobić. Trzeba tak. Wiara i trzeba, żeby to człowiek był chętny do uzdrowienia. No, a tak jak większość ludzi już zabita duszę, widzicie, problem w tym, w diagnozie. Kiedy człowieku powiedzieli, że jego nowotwór, а если там повідали, що вже останній ступінь, то вже уздоровити його в агулі мало шансів. Бо забили йому душу. Що це забили душу? Чоловік втратив віру. То жоден механізм уздоровлення вже не буде діяти. Także tu ciężki. Ale Aleksandrze, właśnie dokonałeś wielkiej pracy nad tym, żeby zmienić to przekonanie. I ja też staram się w publiczności zmienić przekonanie. Pierwsza rzecz, jaką powinniśmy zrozumieć, że rak nie jest chorobą nieuleczalną i że z właściwym podejściem naprawdę można z niego wyjść. Więc kiedy dostajemy taką diagnozę, nie jest to koniec świata, należy się edukować i zrobić co trzeba, żeby właśnie doprowadzić do tej regeneracji, a nie wystraszyć się i ślepo bać się tej diagnozy i popełnić wiele błędów, które mogą nas... No, ja powiem tak, do tego wieku, no, gdzieś 20 lat temu jeszcze, w Chinach na przykład, w Chinach i w Indiach nie było popularne, albo w ogóle nie było takiego даже słowa nowotwór. Не було рака. Всі хвороби розпочивали з поводу хвороби. Рак, плуц, дісійцо. Збадали здінця, зробили, є така пляма. В чесні то було запалення плуц. Терас новотвор. Що лечиш, то маш. Зрозуміли, ні? Хто лечить запалення плуц? Ну, звиклий лікар. Хто лечить новотвор плуц? Онколог. Тільки трапить до відділу онкологічного,
то już człowieka nie można uzdrowić w całości, bo w głowie już nic nie ma. Kiedy ja robił nagranie jedno i rozmawiali na taki temat, ja mówię przy nagraniu, przy audycji, mówię, że mnie starczy zobaczyć człowieka w oczy i widzę, że можно его вылечить или нет. И вели людей звонили мне, можно приехать, чтобы ты в очи забачил. То не ходит о том, что в очах что-то есть, чтобы забачил там, чи хворый, чи нет. То иначе, когда сидит при тобой особа, и я, например, бачу его, обсервую, вижу уже, он сидит, как он складывается, все. Когда сидит человек по диагнозе новотвор, и он сидит вот так. Его нема. Я разговариваю с ним, а его нема. И он не слышит меня. И он не отбирает информацию. И он не уже ничего ему поведял, бо его нема. Его душу уж забили, он не яснее. Духово его нема. С кем разговаривать? No to dlatego, że tak uwierzy w diagnozę i przede wszystkim w to, że rak jest nieuleczalny. A ja mam dla was wiadomość. Nie można się wyleczyć z takiej diagnozy, ze strachu od takiej diagnozy. Wcześniej była zakazana, była kara bardzo mocna lekarzem, kiedy oni zdradzali diagnozę. А теперь, згодні с приписами, сделали отвратно, чтобы заработать на хворих, сделали отвратно. И в этом есть клопот. Więc нашим заданием есть вылечить себя из страху перед диагнозой, и это возможно. Я się już не боюсь żadnych диагноз, но это edukacja и zmiana przekonania. Zmieniamy przekonania przez то, że mamy wiedzę. Ну, есть две методы bardzo dobrze на то, чтобы изменить подсвядомость с тем всем. Первая метода есть аутосугестия, очень хорошо делает. Супер, то подставы. А другая метода, знаешь, которая? Нет. Еще наипростейшая и наилепшая. Розги по дупе. Добре. Бичование. Выбитые бздуры с головы и конец. Чудовно, Александр. Докладнее, выбейме себе бздуры с головы и засейме в том месте зупełnie inne, zdrowsze przekonania. Я robię bardzo dużo pracy też над тем, чтобы zmienić te chore przekonania i pokazywać na przykładach innych osób, które wyzdrowiały z ponoć nieuleczalnego, że jak najbardziej można wyzdrowieć i nie powinniśmy się bać diagnozy, a zamiast bać się diagnoz, to wziąć się za siebie, wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie, świadomie żyć, być dobrym człowiekiem, znać prawa natury, żyć w zgodzie z naturą, regenerować, uwierzyć w inteligencję i siłę naszego organizmu, słuchać takich mądrych ludzi, jak tych, którzy właśnie nas tego uczą, trzymać tej dyscypliny. Ale widzisz, Aleksandrze, u was pacjent właśnie nie tylko się leczy w waszej akademii, w dwóch akademiach, ale też i uczy. Bo kiedy do was pacjenci przyjeżdżają, oprócz tego, że przeprowadzacie z nim cały program terapii, uczycie ich, żeby umieli to samo robić w domu i ten program kontynuowali. Oferujecie wiele szkoleń dla pracowników medycyny naturalnej, ale dla i szerokiej publiczności. Są szkolenia w akademii, ale i w sieci. Rozpoczęliście też projekt seminariów przez internet. Można korzystać z archiwów, ale będą też kolejne nagrania. Jest plan na waszej stronie internetowej. A ja widzę, że następny jest akurat o jednym z moich ulubionych tematów, aromaterapia i witaminoterapia. Czy mógłbyś trochę przybliżyć te dziedziny? Nie będę zdradzał. Nie, trzeba się zapisać na szkolenie. Zapisujcie się na kursy, to nie będzie ciekawe innym. No właśnie chciałam ogłosić, że to są następne, kolejne. Tam jeszcze jest apiterapia. Tak. Mogę tylko zdradzić, że ja bardzo mocno zajmował się tym tematem.
Не уверишь, Агнешка, что у меня пчелы жили в моем кабинете. У тебя там пес скачет на ноги. А у меня в кабинете, где я приймовал людей, стоял улей. No tak, no tak, ale to co, żądlą? Tak. Aha, bardzo, no tak, no bardzo niektóre... dobrze i skutecznie działa apiterapia. Ludzie nie wiedzą, że to jest bardzo mocne dla zdrowia, ale też jest bardzo dużo rodzajów pszczół, które jest mocne, mocny jad taki w ogóle, a u niektórych w ogóle nie ma. To też ciekawe, takie rzeczy jest. No. Tak. A do aromaterapii naprawdę wszystkich bardzo zachęcam, bo ja się jej uczyłam u wielu specjalistów europejskich. Jest to tak, są to tak silne, naturalne substancje, że mogą wyeliminować chemię z naszego życia, a nawet zadziałać na miejsce leków, więc warto jest zdobyć tą wiedzę. Wiesz, co w aromaterapii jest głównym, tego ciebie nie szkolili. Dobrze, to ja się zapiszę. Dobrze. Ja mogę tylko dać nazwę. Jaka? Jak ty myślisz? Nie jak wiem. Ty myślisz, co jest? Nie wiem. Wszystkie działania, które jest w aromaterapii, najgłówniejszym jest feromony. Feromony, okej, okay. Chodzi o... A których w ogóle nie znali i nikt nie szkolił, tak? Nie? Nie, nie, nikt mnie z tego nie szkolił, z feromonów. Okej, okay. Nauczymy się czegoś nowego. A to najgłówniejsza rzecz w aromaterapii. No to patrz. No. Feromony mogą być bardzo niebezpieczne potem... No, jest tam i niebezpieczny, i w ogóle w aromaterapii jest niebezpieczny. Ja w swoich szkoleniach nie szkolę faktycznie temu, co mówią inni. W ogóle ja nie szkolę z książek, ja tylko daję swoje doświadczenie i swoje wiedzy, które można powiedzieć krótko, ale bardzo potrzebne dla człowieka, żeby on zrozumiał, o co chodzi w niektórych rzeczach. No, i to szkolenie nie temu, co szkoliliś u kogoś albo po książkach. Mi nie chodzi o to, że są że aromaterapia jest niebezpieczna, no bo oczywiście trzeba być tutaj wyedukowanym i nie zrobić sobie żadnej krzywdy, ale feromony to mi się kojarzy z jakąś kolejką kandydatów. To może mieć ciekawy wpływ. No, ja powiem, że faktycznie na dzień dzisiejszy światem kierują feromony. Okej, czerwona bielizna i feromony, no ładnie. Aleksandrze, czy masz jakąś radę, jakieś przemyślenia, z którymi chciałbyś się jeszcze na koniec podzielić z nami? No, co tam dzielica? Ja powiem tak, bardzo... Цікавыя тэматы ёсць па ўздравенню, але ўсе хацелі б тэму прышколіцца. І вели тых, хто школіцца, они школіцца толькі для цікавасці, а ўжываць таго і так мала хто будзе. Бо вельчасць метод, которых трэба для арганізму ўжыць, то барза цяжкі. І в тым ёсць проблема. Школиться мы можем, мы и так дуже вємы, целый час глядаем телевизор, ружные программы, мои пани там теж пропонуя веле уздравителей, веле метод, а лицо с того, уживаем только, может, 1%. Але в голове человека часами есть информация, и та информация как бы не веле подшепна до того часу, покуль цось не выщелі. Як выщелі, ці ўш, якіколвек дуже проблем, тады мозг прэаналізуе то, цо было вчэсней, дзе там чым ушколіўся. Так же ведзі з єднай строны павінны быць. Але браць дуже в глову тэго, цо школішся, і яны не патшэбна, теж не велі чэба.
Інформація то теж часами шкодить. Був такий кавал в Зв'язку Радянському, коли вибух Чорнобиль, і споткались два сусіди, два колеги на тим світі, і один у одного питає: «З якого поводу ти змер такий молодий?» Він мовить: «Від радіації, ну, Чорнобиль. А ти з якого поводу?» «А я змер від інформації о радіації». Розумієш, ні? Так. Так же, велі людей даже хворують з поводу того, що мають дуже інформації у різних хворобах, читають дуже. І є такий, якби, діагноз фобія. Фобія то то, то чоловік сам собі вимисляє якусь хворобу на підставі якихось об'єм. Може, того і в житті не бути. І я вам повім, що велі хвороб направду є фобіями людей. Вони біжуть голови, хворують і матеріалізують ті хвороби пізні в натуральні хвороби, які ж пізні повстають на підставі матеріалізації тих фобій. У мене теж Кіпохондрія. було. Так, Так. więc my mamy nie uczyć się o chorobach, tylko właśnie to, co staramy się robić i pokazywać z innymi terapeutami i też bardzo, bardzo słuchać Ciebie, to jest to, żeby uświadomić sobie, że my mamy się skierować na zdrowie, my mamy skierować naszą uwagę i nasze przekonanie, że możemy być zdrowi, że mamy zaufać właśnie tej wyższej inteligencji Boga i naszego ciała i utrzymywać uwagę na tym, że chcemy wyzdrowieć, a nie na chorobach. Агнішка, я повім так, я дам тобі запрошення на всі мої школіння задарма. Віж для чого? З тобом дуже добре розмовляти, ти даєш дуже добре питання, бо часами на школіннях дають такі питання, що або їх відповідати, або ні. Aleksandrze, dziękuję. To mój najpiękniejszy prezent urodzinowy, gwiazdkowy. Ja i tak bym się zapisała na twoje szkolenia. To jest no, cudowne. Pieniądze to nie główne w życiu. Ja chciałbym, żeby człowiek, który no, z chęcią to robi i dla siebie, i dla innych, to miałby tej wiedzy. Także zapraszam, w sobotę będziemy robili audycję, trzeba tam skontaktować ze mną, żeby to dali tobie plik. Dziękuję, Aleksandrze, bardzo się cieszę, ja chłonę twoją wiedzę, bardzo dużo się uczę. I bardzo dziękuję tobie za rozmowę, też bardzo lekko z tobą rozmawiać, bardzo dobrze, przyjemno, także będziemy jeszcze z tobą nagrywali jakiekolwiek filmy, jak zechcecie, u was na kanale, u mnie tam będziemy dawali to, to ojej, wszystko. Ale także... się cieszę, będziemy mogli się dzielić i widzieć ciebie, Aleksandrze, częściej tutaj no, na naszym jeżeli kanale. Twój pies jeszcze rozumie, o co chodzi. To bardzo inteligentny piesek. Ja wiem, że taki spokojny w ogóle w całości, nie? No, w końcu jest odrobaczany twoją metodą, jak i ja i cała rodzina. Tak. A wiesz co, u mnie była jedna kobieta, która trzymała kur u siebie. Wiesz, ile tych kur ma? Mówiła, że 90 tysięcy. I ma 5 pracowników tylko. Okej, okay, dobrze, no chyba ma dużo jajek. No to gaduje na jaj, i to one chodzą w całości, bo to brojlerne kury. I wiesz co, kiedy my z niej rozmawiali, ona wiele metod wzięła od mojej metody, które ja używał dla niej, dla hodowli kur. No tak, ja to samo robię z moim zwierzęciem. Ale ty teraz będziesz zaskoczona w całości, niesamowita, nawet nie uwierzysz. Вчесні до приїзду до мене вона робила, згодні з приписами годовлі кур, які були якби обов'язковими, вона очищала вантробу курів до приїзду до мене. Отрабачала кур. Ти розумієш, ні? Самовіта. Я був в шоку, коли вона мені то повідала. Очищання навіть вантроби роблять курам згодні з приписами. Людям заказано. Ти навіть не увіриш. Коли я робив патент,
Мне эксперты медичные написали, отмовили в патенте первый раз. В связи с тем, ну там вели-вели питань дали. И один из питань было, вы поведяли, что вы робите очищение вантробы. Не иснее такого з'явиска. Для кур иснее, для людей нет. Ну ладно. Так само, как одробачание. Одробачаем зверята, а не одробачаем людей. Вы разумеете, не? Я был в шоку, когда в годовле кур иснее обовязок того зробения. Шок. А у нас нет. А для людей даже паянцы такого нема, разумеете, не? Нема паянцы очищания вантробы. Есть только по-российски, нема даже польскую, дзюбаш, то есть когда вы пьешь горшку соду, горшку соль и даешь подушку, но выходит желчь, как бы такой эффект свелькшения продукции желчи. Только то. А очищение не яснее. Эмуляцию у вас целый час по телевизору показывают же таблетки от очищения вантробы, леки от очищения вантробы, методы очищения вантробы. А как я тут написал, что роблю очищение вантробы, вы пишете, что это не яснее. Шок. То есть подстава, очищение вантробы есть подставом в процессе детоксификации. Але курам то робят. Также песку своему тоже сделать. Wiesz, na pewno zrobię pieskowi, teraz już jestem całkowicie przekonana. Nie ograniczmy się tylko do odrobaczania. Do odrobaczania. Ale on też bierze dużo ziół, które są twoimi też mieszankami i po inspiracji twoich ziół, co bardzo dobrze też działa na zwierzęta, naprawdę. Zamiast panikować, że coś się dzieje, podać zioła i mamy bardzo szybko efekt. Aleksandrze, ja ci bardzo dziękuję. Ja powiem ci szczerze, że jakbym mieszkała w Polsce, to już dawno bym była w twojej akademii i robiła cały kurs terapeutyczny. Zapraszamy. No niestety teraz ciężko wyjechać z Kanady, ale przynajmniej przez internet będę się dalej dokształcać. Aleksandrze, twój syn prowadzi klinikę w Polsce, a ty jesteś w Rosji, tak? Na dzień dzisiejszy tak. Na dzień dzisiejszy tak jest. Ja może podam, że wszystkie informacje o Akademii, o kuracjach i szkoleniach, jak i sklep do nabycia twoich książek, do formacji, do szkoleń, jest na stronie internetowej medycynaludowa.com. Tak. Masz też kanał na YouTubie i stronę na Facebooku. Ja podaję wszystkie linki pod tym filmem w opisie. Także jeszcze raz bardzo się cieszę, Aleksandrze, to był wielki przywilej, honor i ogromna przyjemność. Ta rozmowa z tobą jest pierwsza i na pewno nie ostatnia. Na zakończenie chciałabym zakończyć takim mottem od Akademii, a słowami Sokratesa, co naprawdę jest kwintesencją tego, co dzisiaj powiedziałeś. Nie można brać się za leczenie oka, nie uwzględniając głowy. Nie można leczyć głowy, nie uwzględniając całego organizmu. Tak więc nie można leczyć ciała bez leczenia duszy. I takie powinno być nasze podejście do zdrowia, życia i prawdy o nas. Dziękujemy, Aleksandrze, że nam o tym przypominasz i nas tego uczysz i uświadamiasz. Dziękuję, pani Agnieszka. Wszystkiego najlepsze, zdrówka i, jak ja bardzo często mówię, spełnienie wszystkich pozytywnych twoich marzeń. Wszystkich pozytywnych naszych marzeń i od dzisiaj mówimy, z każdą chwilą czujemy się lepiej i jesteśmy coraz zdrowsi. Kiedy w autosugestii u mnie było tam zdanie, żeby spełnialiś marzenie, ja nie mógł uwierzyć w to, że były osoby, które mówili, że nie chcę tego mówić i pisać, rozumiesz, nie? Żeby spełniali marzenie. I później ja zmienił to zdanie, żeby tylko pozytywnych marzeń spełniali. Rozumiesz, nie? Bo czasami ludzie świadomi tego, że oni marzą o tym, tylko o negatywie i nie chcieliby, żeby to działało, rozumiecie? Ja był w szoku, ale to realne. Дуже людей мажать о таких женщин, о которых сами боются себе. Александр, я również życzę ci spełnienia twoich pozytywnych marzeń. Bądź bezpieczny,
Kontynuuj Twoją niesamowitą pracę. Jesteśmy Ci bardzo wdzięczni. Za wszystko Ci ogromnie dziękuję. Dziękuję również. Do widzenia. Do Wszystkiego widzenia, najlepszego. do zobaczenia. Do zobaczenia. Pa, pa.